Слава Україні! Дорогий мій і великий український народе, щиро вітаю усіх побратимів, посестер з Днем українського добровольця. Але сьогодні весь наш народ, хто не зламався, не втік, хто боронить рідну землю, хто працює на фронті і в тилу, всі ми є добровольці. Тому много літа кожному з вас і вашим родинам. Мирного неба і перемоги, жаданої і такої, впевненої, близької. Люблю вас усіх і всіх обіймаю. Щодо ситуації на нашому південному одеському напрямку, не збуджуйтесь від того, про що ви насправді знали і знаєте кожного дня. Ми весь час говоримо з вами про те, що зберігається ризик висадки морського десанту на Одеське узбережжя. Тому нічого нового напередодні не прозвучало. Ворог жорстокий, ворог підступний і ворог хоче атакувати. Ласкаво просимо до пекла. Нехай спробують. Десант, удари з повітря чи з суходолу. Ми готові. Готова Одеса, готова Одеська область. Тому все буде Україна. Ну і родзинка на ранкове зведення, на цей ранковий інформаційний тортик. Напередодні повітряні сили України знищили 4 ворожих літака, 3 гвинтокрили. Інформація по безпілотниках ще уточнюється. Я вже не кажу про знищених орків, які тікають. Вони лізуть, але тікають. Тому що Україна понад усе. Слава нації, смерть ворогам. Тримаємо стрій. До роботи, до бою.